Адміністративні послуги децентралізуються. У Славутській громаді з'явився перший в Україні мобільний ЦНАП. У цій автівці марки Ford сучасні комп'ютери, інтернет-зв'язок, 3 місця для відвідувачів, 2 для адміністраторів, а також пандус для громадян з особливими потребами. Передбачається, що ЦНАП на колесах виїжджатиме у села Славутської громади. Тамтешні жителі зможуть отримати тут 80 адмінпослуг. Це будуть послуги соціального захисту, субсидії житлові, державні допомоги, все, що потребує насамперед сільське населення. Також там буде можливість замовити послуги, пов'язані для підприємців, пов'язані з реєстрацією підприємців, змінами підприємців і фізичних осіб, і юридичних осіб, а також все, що стосується реєстрації нерухомості. Вартість такого адмінцентру більше як 1,5 мільйона гривень. Поява мобільного ЦНАПу стала можливою завдяки участі у програмі сприяння децентралізації ЮЛІД з Європою. Її представники кажуть, Славутська громада – одна з найперспективніших на Хмельниччині. На території Хмельницької області ми співпрацюємо з 6 громадами. Це Славута, це більше всього. От ви розумієте, да, якщо всього в проєкті 26 пілотів в цьому році, а то 6 тільки в Хмельницькій області, тому що Хмельницька область передаває в об'єднанні. ЦНАП на колесах виїжджатиме від понеділка до п'ятниці та відвідуватиме щодня 2 населених пункти. Адміністратори зі Славути пройшли спеціальні навчання для роботи у такому мобільному центрі. Нам передавали досвід фахівці ЮЛІДа не лише як працювати мобільним ЦНАПом, тому що це в нас, ми будемо практиками, ми будемо перші це робити, а й інші, як правильно виконувати послуги за кордонними паспортами, як правильно надавати адміністративні послуги, як витримувати, коли вас критикують, і правильно працювати з людьми. Славутська терегромада існує де-факто. Вибори у ній ще не відбулися, але вже зараз тут визначилися. Мобільний ЦНАП курсуватиме 12 селами, бо відкривати стаціонарні центри для надання адмінпослуг там недоцільно і дорого. У майбутньому ЦНАП на колесах може надавати послуги і за межами громади. До речі, у Славуті долучилися і до фінансування проекту. Ми частково комплектували, значить, обладнання, ми підготовлювали базу, ми готовили приміщення, в тому числі гараж для даного автомобіля. Ми проводили обучення також персонала. Я думаю, що це не буде обмежено 12. Ми будемо співпрацювати, пропонувати послуги об'єднаним громадам, які вже створені, Березівські, Ганопольські і іншим населеним пунктам. Хоч презентація відбулася в останній день осені, мобільний ЦНАП функціонуватиме лише з 8 грудня. Очікується, що згодом перелік адмінопцій можна збільшити, додавши реєстрацію земельних ділянок, видачу відомостей з Держземкадастру та оформлення паспортів. Світлана Русіна, Юрій Чорний зі Славутського району для інформаційного випуску.